На правому березі річки Південний Буг у Хмельницькому зафіксували загибель риби. У чому причина? Підтримує Росію. 20-річного харків'янина, який після повномасштабного вторгнення РФ переїхав до Хмельницького, підозрюють у диверсії. Сталевий оборонець. Переселенка з Маріуполя чекає з полону свого сина, який був одним із захисників міста та Азовсталі. Василь Панчук рибалить на річці Плоскій. Чоловік розповідає, робить це через день. Каже, протягом останнього тижня бачив уздовж річки мертву рибу. На протязі тижня тут хлопці, санітари плавають на лодці, визбирують дохлу рибу. Дуже багато дохлого карася. Вздовж цієї річки, звідси і аж до моста, до дамби. Про масову загибель риби дізналися 12 липня зі дзвінка на гарячу лінію Держекоінспекції, розповідає начальниця відділу взаємодії з громадськістю та засобами масової інформації Наталія Сологуб. За її словами, на правому березі річки Південний Буг Хмельницького водосховища провели забір води. Візуального забруднення, яке би могло спричинити загибель водних біоресурсів, а також інших джерел забруднення, потічків там або плям на поверхні води не було. Кількість 89 штук карася і один екземпляр товстолоба. Наталія Сологуб каже, вода мала специфічний запах та колір. Її дослідили на вміст кисню. Можливою загибеллю риби, за словами Наталії Сологуб, стала його нестача у воді. За результатами проведеного вимірювання розчинного кисню в воді, встановив 6 міліграм на сантиметр кубічний, що є в межах норми. Можливо, коли була спекотна погода, показник хімічного споживання кисню був менший. Тренер дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Заруденський плаває щодня на байдарці річками Південним Бугом та Плоскою. Чоловік розповідає, багато загиблої риби бачить останні три дні. За островом було дві великих туші товстолобів. Сьогодні є до 5. І досить дуже багато було карася загинуло в наступний рік. Зараз досить водорослів мало, вода, правда, нечиста, вода дуже брудна. Рівень кисню впав через забруднення річки, каже фасилітатор Європейського молодіжного водного парламенту Павло Везденецький. За його словами, стоки, що впадають у річку, можуть бути недостатньо очищені. Стоки потрапляють в Південний Буг. Ці стоки є поживною речовиною для розмноження мікроводоростей. Коли дуже багато мікроводоростей, змінюється повністю баланс. При зміні погоди мікроводорості, коли гинуть, вони гниють, розкладаються, споживають кисень. Тобто якість води дуже погана. В результаті гибелі риби були завдані й фінансові збитки, каже Наталія Сологуб. Збитки склали понад 144 тисячі гривень. Павло Везденецький каже, причиною загибелі риби може бути й низький рівень води у Плоскій. Причина цього – це недостатній санітарний пропуск води із Царського озера. Забруднення не розбавляється. Тобто річка Плоска ще би справилася так з цим забрудненням, але немає води. За словами Наталії Сологуб, результати інших аналізів проб води будуть готові протягом 5 робочих днів. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині правоохоронці викрили 20-річного харків'янина, якого підозрюють у диверсії. Про це розповіла речниця Управління Служби безпеки України області Людмила Рябчук. За інформацією правоохоронців, співробітники Управління СБУ спільно з працівниками кіберполіції Хмельницької та Київської областей та оперативниками окремого контрольно-пропускного пункту Київ Державної прикордонної служби викрили молодого чоловіка, який в одній із популярних соцмереж шукав однодумців, котрі ставили б мітки на заздалегідь визначених будівлях за грошову винагороду у сумі 30 доларів. За даним фактом розслідується кримінальне провадження, відкрите за статтею «Диверсія». Наразі тривають слідчі дії. Під час виконання бойового завдання загинув штаб-сержант, командир розвідувального взводу Борис Савіцький. Воїн родом з Шепетівки. Борису було 32 роки. Про це Суспільному розповіла заступниця Шепетівського міського голови Галина Безкоровайна. За її словами, Борис Савіцький захищав Україну зі зброєю в руках з перших днів війни, ще з 2014 року, за що відзначений не однією нагородою. У 2019 році Борис брав участь у військових змаганнях та став найкращим розвідником України. У загиблого залишилися мати, дружина та 4-річна донька. Прощання з героєм відбудеться 16 липня. Станом на 15 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 38 тисяч російських військових. Противник втратив 1672 танки та 3866 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 842 артилерійські системи та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 220 літаків, 188 гелікоптерів та 155 крилатих ракет. За 142 дні повномасштабного
повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Дімон – друг, з яким він працював і дружив поза роботою. То він спочатку був як безвісти зникший, а потім як 300-й, потім 200-й. А наразі є інформація, що він у полоні. Переселенка з Маріуполя Світлана Сторчак переглядає одне з архівних відео. Про обох, каже, інформації практично немає, окрім тієї, що вони військовополонені. Мені передзвонили і сказали, що так, дійсно, він вийшов 17 травня і евакуйований. Ніякої інформації про немає взагалі, окрім того, що було вже озвучено, що вони волинівці, і це територія ДНР, да. Це не так далеко від Маріуполя. Її Дмитро з 2018-го служить у Нацгвардії в Маріуполі. Дружив з медичною інструкторкою з Донеччини Оленою Кушнір, розповідає мати. Вона загинула в Азовсталі у квітні. А свого сина Світлана розгледіла в одному з відео серед військовополонених, яких виводили з комбінату. Буквально там одна секунда він мелькнув, це він пройшов, і я побачила поранення його. Відколи дізналася, що син в Азовсталі, вдивлялася в кожне відео з-під земель, пригадує жінка. І в одному, коли допомагали евакуювати цивільних, упізнала його. На відео 1 травня, хоча там не видно лице його, але моє материнське серце і рідні всі бачать в цьому хлопці нашого Дмитрика. Він виходить і бабусю виводить. У квітні повідомлення від Дмитра надходили вкрай рідко, здебільшого підбадьорливі, але були й такі. В нас літіти з воздуха, і з моря, і корабельна артилерія. Дмитрові 25, і поки він одружений з армією, жартує жінка. Каже, віджартовуватися любив і її син. Навіть з Азовсталі, коли було невимовно важко. Я поїли в каски. У родині Дмитра говорять, що буде ще час, місце і безліч підстав для жартів. А доти жінка продовжує вдивлятися у надіслані друзями відео із сином. Бо власні довелося видалити, коли у квітні після знищеної окупантами квартири мусила виїхати з рідного Маріуполя. На зустріч зі своїм сталевим оборонцем чекає у Хмельницькому, щоб разом поїхати на каву. Знаходився на Азовсталі. Він мені написав: «Мамочка, я когда отсюда выйду, очень хочу поехать во Львов, вкусно поесть и выпить вкусный кофе. Вы со мной?» Я ему ответила, что я жду тебя в Хмельницком. То, мабуть, якщо він таке хоче, то ми поїдемо у Львів. А після того повернуться у відбудований Маріуполь, бо там коріння, мріє Світлана. Олена Кименяш, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. Кроять, ріжуть, шиють. У Хмельницькому волонтери з клаптів тканини шиють ковдри, спальники, матраци та подушки для військових. Неймовірні села України. Село Западинці Красилівської територіальної громади потрапило до фіналу конкурсу. Відсьогодні у Хмельницькому повертають штрафи за безквитковий проїзд у тролейбусах та комунальних автобусах міста. Про це Суспільному розповіла заступниця директора з виробництва комунального підприємства «Електротранс» Наталія Свистун. За її словами, виявлятимуть зайців 60 контролерів. Щодня понад 20% пасажирів комунального транспорту не сплачують за проїзд, через що підприємство недоотримує понад 40 тисяч гривень за один день роботи, зазначає Наталія Свистун. За безквитковий проїзд доведеться заплатити 280 гривень. Адміністративний штраф – 140 гривень, штрафна санкція у 20-кратному розмірі від вартості квитка – 140 гривень. На Хмельниччині під колеса автівки потрапили дві жінки та дворічна дитина. Про це розповіла начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, автопригода сталася 14 липня близько 16-ї у селі Чотирбуки Леньковецької тергромади, що на Шепетівщині. 39-річний водій автомобіля Volkswagen Jetta, перебуваючи за кермом у стані алкогольного сп'яніння, наїхав на 46-річну місцеву жительку, її 27-річну доньку та дворічну онучку. Наслідок цієї автопригоди жінка та дитина отримали численні травми. Наразі медики надають їм допомогу. Стан травмованих оцінюється як задовільний. Перевірка показала, що водій був за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, що спричинило потерпілому травму середньої тяжкості.
році. Наразі слідство за даним фактом триває. Ковдри, керемати, матраци, килимки, подушки і спальники для військових та вимушених переселенців волонтери цього хмельницького центру шиють з клаптів, які швейні цехи викидають на сміття, розповідає керівниця центру Тетяна Панькова. Оце би все було б на смітниках. Наш тірікон мусора, який вже був більше 45 метрів в висоту, і додати до нього ще... Це тільки в нас отут, якщо пройтись по місту, скільки в нас зараз швейних мастерських і відходи, яких йдуть, скажімо так, туди. За її словами, у світі така техніка зветься пічворк – пошиття склаптів заради оригінальності. Волонтерки цього центру застосовують таку техніку і вимушено, і свідомо, каже Тетяна. Матеріалів не було, як то кажуть, склади були закриті, перші подушки були порізані з юбок. Воно, коли передається воєнним, в нас є фотки, де воєнні радіють матрасам, як діти, і подушкам, як діти. Ну, на жаль, були випадки, що вони навіть на палітах спали. За її словами, чого, скільки пошили від початку повномасштабного вторгнення, уже не рахують. На перші тисячі подушок ми перестали їх просто взагалі рахувати. Ну, відшивалися, скажімо так, 3-4 мішка за раз. Приходила дівчатка, які сідали, і буквально день-два відправлявся бус. Великий бус з подушками. Ніхто, в принципі, не був готовий до таких масштабів, як у нас зараз. Ніхто не був готовий до того, що в місто поїде поток людей, який нескінченний, і він досі не прекращається. Проїхало більше 300 тисяч людей, і вже коло 50 вже осіло в місті. Тобто їх треба було десь розселити, їм треба було елементарні умови. Люди повигрибали все, що було в домах, до якісь додаткові подушки, ковдри, ну його ж теж не безмежно. Тетяна каже, коли в центр сходяться волонтери, тут голці ніде впасти. Хтось кроїть, інші шиють, ріжуть тканинні обрізки на смужки, плетуть килимки й керемати. Водночас, розповідає керівниця центру, тут працювала й сотня жінок. Беруть волонтерки роботи й додому. Тетяна розповідає, до війни в цьому центрі навчала бажаючих, як вдихнути друге життя в улюблені речі, оздобивши їх власноруч малюнком, вишивкою чи аплікацією. Тетяна каже, цей екопроєкт на часі і зараз, і не втратить актуальності в майбутньому. Зараз пріоритети в людей змінили. Почалася війна, люди, які тікали, що можна було вмістити в рюкзачок, який брався з собою. Із її слів, волонтери шитимуть потрібні військовим і переселенцям речі доти, доки їх замовлятимуть. А поки, каже Тетяна, волонтерки заледве встигають виконувати замовлення. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 навчальних дисциплін вивчає студенти на робочому макеті роботизованої технологічної лінії в навчально-науковій лабораторії університету. Студент першого курсу Хмельницького національного університету Юрій Гончарук вчиться програмувати робота. Програмування робота, щоб він зважував предмети і виставляв на потрібне місце. Робот-маніпулятор, зібраний студентами та викладачами кафедри, розповідає асистент кафедри машин і апаратів, електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Андрій Поліщук. Він дозволяє студентам навчитися основ робомехатроніки, робототехніки, систем автоматизації, в розробці програмного забезпечення, де можна розглядати різні технологічні процеси, підстраювати під різні потреби підприємства. Автоматизована лінія розділена на 3 автономні робочі місця, каже доцент кафедри машин і апаратів електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Павло Майдан. На першому автоматизованому робочому місці ми можемо зважити об'єкт, і в залежності від того, яка його вага, ми можемо ним оперувати. На другому столі в нас вже знаходиться термотруба і імітується чи моделюється процес нагрівання об'єкта до певної температури. На третьому столі в нас відбувається вже процес маніпуляції з об'єктами. Подібну автоматизовану лінію можна застосувати у харчовій промисловості, говорить Павло Майдан. І щоб легше було представити, можливо використати, наприклад, харчову промисловість. Ми беремо пляшки з водою. Півлітрові, літрові, півтора літрові. Зважуємо їх, відбираємо 6 пляшок, наприклад, півтора літри, ставимо на першому конвеєрі, передаємо їх далі. На другому столі ми огортаємо їх в поліетилен, передаємо в термотрубу, поліетилен сідається, ми маємо упаковку. Відповідно, на третьому столі ми будемо оперувати вже
з упаковкою, а не з 6 окремими об'єктами. За словами завідувача кафедри машини і апаратів електромеханічних та енергетичних систем Хмельницького національного університету Олега Поліщука, на автоматизованій лінії студенти можуть працювати дистанційно. В центрі розміщено саме сучасне устаткування, а саме автоматизована лінія, робототехнічні системи, які дозволяють проводити підготовку студентів на високому рівні з використанням самого сучасного устаткування. З використанням спеціалізованого устаткування, спеціалізованого програмного забезпечення, є змога підключатися до даної автоматизованої лінії, бачити, як вона працює, програмувати її. За словами Олега Поліщука, на макеті роботизованої технологічної лінії студенти отримують знання з програмування і автоматики. Михайло Жило, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Село Западинці Красилівської територіальної громади потрапило до фіналу конкурсу «Неймовірні села України-2022», який Україна реалізовує спільно з посольством Королівства Нідерланди і з бізнес-проєктом на створення теплиць для місцевої школи. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу освіти Красилівської територіальної громади Олена Заїка. За її словами, минулого року Западинська гімназія в реалізації виграного проєкту «Підйом-2021» висадила фруктовий сад та закупила сушарку і морозильну камеру для фруктів. Цьогоріч планують вирощувати ще й овочі. Село Западинці отримало свою назву через розташування на горбистій місцевості і велику кількість западин. На початку заснування село двічі спалювали монголо-татари. У вересні цього року западинцям виповнюється 505 років. В селі немає підприємств, а бізнес-проєкт реалізовуватиме місцева гімназія, розповідає начальниця відділу освіти Красилівської громади Олена Заїка. Каже, для закладу це не вперше. У 2021 році учні Западинської гімназії взяли участь у проєкті, який організувала Українська академія лідерства і благодійний агропромисловий холдинг. Проєкт називався «Original Mix». Учні виграли, отримали кошти і заклали шкільний сад. Висадили 100 саджанців фруктових дерев, 50 кущів. Купили обладнання для переробки фруктів, тобто сушарку і морозильну камеру. Фрукти та трави учні засушували для шкільної їдальні. Цьогоріч Западинська гімназія теж розраховує на перемогу. Ми вирішили подати цей проект, який у своїй основі мав розвиток овочівництва, а саме вирощування екологічних ранніх овочів. Для цього потрібно було придбати 2 екотеплиці, ну і обладнання. Тому ми вирішили спробувати. Олена Заїка говорить, таким чином сподіваються привчити дітей до підприємництва, аби ті в майбутньому розвивали село. Для нас це теж дуже корисно. Ну, перше, це профорієнтація. Діти вивчають професії, які сільськогосподарські професії. Після перемоги, каже Олена Заїка, за виграні 100 тисяч гривень планують закупити 2 теплиці, культиватор і мотосапу. Зрозуміло, що 100 тисяч – це кошти не такі великі, за них можна зробити багато, але не все, що планується. Тому ось агрохолдинг буде нашим партнером, буде навчати дітей, як працювати на землі, як доглядати за рослинами, як вирощувати розсаду, допоможе нам на перших порах, допоможе з насінням. Фінал конкурсу «Неймовірні села України-2022» відбудеться 28 липня онлайн. Загалом до нього увійшло 10 сіл з усієї України. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.